сьогодні стоять перед нами. Тому я запрошую шановних членів круглого столу, учасників круглого столу, а у нас представлені і науковці, і представники конфесій, і представники державної влади до обговорення тих насущних проблем, які стоять перед християнином українським, зокрема перед громадянином, з тим, щоб знайти ті консенсусні моменти, які об'єднують нашу державу, які об'єднують нас усіх, з тим, щоб будувати нашу незалежну українську державу, з тим, щоб іти вперед і бачити майбутнє нашої держави. Ту основу, яку заклали наші діди, прадіди, і, зокрема, сьогодні ми будемо говорити про хрещення, Володимир, князь Володимир і його ще попередники, звичайно, це круто змінило історію, хід історичних подій нашого народу. Давайте зупинимося з вами на тих моментах, які визначені для обговорення круглого столу.